Мистецтво у просторі телебачення по той бік телеекрана. Думка про бачення на відстані виникла в людства ще в давнину. Згадування про передачу зображення і звука на відстані можна зустріти в легендах, міфах, переказах і казках у всіх народів світу. Прикладом можуть служити легендарні і казкові речі, які допомагали у цій справі. Кришталеві кулі магів, чарівна тарілка з яблуком, яке оберталося, вода як джерело інформації. Але своє втілення в реальність ці уявлення отримали лише тоді, коли науково-технічний прогрес досяг необхідного високого рівня. Телебачення ТБ – це термін, який об'єднує технології та практичну діяльність, пов'язані з безпровідною передачею рухомих зображень зі звуковим супроводом у реальному часі. Телебаченням називають і виробництво аудіовізуальних програм та передач. Воно є потужним засобом комунікації, засобом масової інформації. В Україні перші німі телефільми почали транслювати з 1932 року, а з 1934 року – зі звуковим супроводом. Перші телевізійні передачі з високою чіткістю зображення з'явилися в 1951 році. Телебачення – це розмаїття каналів, телепрограм і телепередач, які створюються за особливими законами екранних мистецтв. Своїми специфічними художніми засобами воно впливає на наші думки і почуття, сприяє формуванню життєвих орієнтацій. Види телепрограм. Інформаційно-аналітичні, новини, спеціалізовані про спорт, медицину, моду тощо, науково-пізнавальні, навчальні, розважальні, культурно-просвітницькі, дитячі, релігійні, художньо-ігрові телефільми, серіали, реклама. Розвиток сучасних технологій виводить телебачення на нові рівні. Звичними для нас стали кабельне, цифрове, супутникове телебачення. З винаходом інтернету з'явилось і розвивається інтернет-телебачення. Сучасні діти, обізнані в багатьох технічних питаннях, залюбки дивляться дитячі телепередачі. В них у доступному форматі розглядаються несерйозні дитячі проблеми. Дітей вчать ставити запитання, експериментувати, міркувати, приймати рішення і правильно діяти в різноманітних ситуаціях. Одним з найцікавіших загальноукраїнських дитячих телеканалів є «Плюс-плюс», який з 2012 року транслює світову та українську анімацію, розвивальні і пізнавальні програми. Цікаві проєкти «Плюс-плюс» – «Це наше і це твоє» – мультсеріал, який розповідає про досягнення країни. «Говоримо українською» – проєкт, який в анімаційно-розважальній формі розповідає про правила та особливості, властиві українській мові. «Еко плюс-плюс» – цикл повчальних історій про стан довкілля і корисні екозвички, які потрібно набути кожному мешканцю планети. «Волохатий блог» – мультсеріал, де головні герої Трикутя, Квадрик та Кружко знімають відеоблог про тварин, їхні звички, їхню важливість співіснування разом з нами на Землі.
Дякую за перегляд. До зустрічі!